Пропоную до вашої уваги сейф. Дуже ходова модель Scholl 1400. Розмір 1400 мм, висота. В даний сейф ми можемо розмістити 3 одиниці зброї довжиною до 1370 мм. Корпус нашого сейфу виготовлено із металу листового 1,2 мм товщиною. Це якісний новий український метал. Двері також виповнені з 1,2 мм в нас. У сейфі є касовий відділ, 2 мм товщина металу, для того, щоб можна розмістити було сюди патрони. Ще є такі полиці, ви можете розмістити сюди зброю чи патрони. На дні нашого сейфу є отвіри. Вони для того, щоб ми могли закріпити наш сейф до підлоги. Європейський замок сувального типу, 10 мм товщина кожного ригеля. Цей сейф – оптимальне співвідношення по ціні та якості.